Перед новорічними святами ветерану АТО, який отримав інвалідність першої групи внаслідок тяжкого поранення, Олексію Грищенку з Костянтинівки вручили документи на будинок. Воїн отримав безкоштовне житло від держави. Ордер на дім бійцю передав голова Запорізької облдержадміністрації Костянтин Бриль. Воїн АТО висловив подяку всім, хто надав допомогу у оформленні житла, та зазначив, що у зоні антитерористичної операції виконував свій чоловічий обов'язок. Вони молодці, всі молодці. І деякі з них казали неодноразово, що я герой, але я не герой. Я виконував рядову справу, яку пробив би кожен чоловік. Це як перевести бабульку через дорогу або поступитися місцем жінці в громадському транспорті. З новосіллям герої АТО привітали волонтери, побратими, обласні та районні керівники, які також вручили герою подарунки. Я сподіваюся, що вам буде тут зручно. Всі питання, які можуть виникати, ви знаєте, що ми, на зв'язку, ми завжди, дуже вдячна. Ну, ми завжди відкриті. Теплий, світлий дом, хтось він буде таким, як я сказав, щоб ви з'їжджали добре і щасливо. Ось наступаючим Новим годом, Рождеством Христовим, пусть вас оберігає Господь. Дякую. Загальна площа будинку, де сім'я Грищенків проживатиме у трьох, складає понад 70 квадратних метрів. Він має три кімнати, як ви бачили, доволі просторі, світлі і дуже теплі, що дуже важливо. Житлова площа 48 квадратних метрів. Ну, і як ви бачите, що теж важливо для сім'ї, є гараж, є сад, є присадибна ділянка, і це дуже-дуже зручно. При купівлі будинку виникли труднощі з оформленням земельної ділянки. Ці питання вирішувались при сприянні сільської ради та Мелітопольської райдержадміністрації. Тому ми вимушені були говорити з господарем будинку щодо передачі безкоштовно у власність територіальної громади своєї земельної ділянки. Так і вийшло. Олександр Петрович погодився, земельна ділянка була безкоштовно передана сільській раді, тільки після цієї процедури ми змогли придбати будинок. Голова облдержадміністрації пообіцяв, що Олексій Грищенко і надалі отримуватиме підтримку. Я йому пообіцяв і сказав, що так як він передвигається на коляски, але оптимізму у нього вистачає. Я сказав, що от в цей двор, тому що він весь, скажімо так, це стара постройка, тому по цій дорозі на коляски буде передвигатися дуже тяжко, тому ми весною зробимо тут повністю з плитки, виложимо весь двор, зробимо пандус в'їзний, це вже після зими. Є у нас строителі, є у нас волонтери, є у нас фонд оборони. За счет фонду оборони ми зробимо тут во дворі всі прелісті, щоб він мог спокійно себе, нормально себе відчувати. Олексій Грищенко зазначив, що новий дім досить затишний і його родина почуватиметься в ньому комфортно.